про можливі ротації у тристоронній контактній групі. Туди сватають нардепа Миколу Тищенка, а також поговоримо про скандал у лавах «Слуг народу». Не оминемо і гарячих точок неподалік від кордонів України. У самовиців запитаємо, що відбувається між Вірменією та Азербайджаном. І з експертом поговоримо про можливі причини авіатрощі на Харківщині. А поки починаємо з такої теми. Справа вагнерівців, журналістів Яніну Соколову і Юрія Бутусова викликали до Державного бюро розслідувань у справі про спецоперацію проти російських найманців. Як написала Соколова у Фейсбукові, слідчі дії ДБР пов'язані із розголошенням секретних відомостей, а не із пошуком тих, хто зірвав спецоперацію. Бутусов своєю чергою додає, виходить парадокс, провал операції є, а розслідують не провал, а витік документів після провалу. Витік документів – злочин, а провал операції поки ні. Минулого тижня СБУ офіційно підтвердила у суді, що стежила за російськими найманцями до їхнього арешту у Мінську. Раніше в офісі президента наполягали, що інформація про спецоперацію проти вагнерівців – це фейк. Нагадаю, 29 липня у Білорусі затримали 33 найманців приватної військової компанії «Вагнера». Україна просила видати 28 із них, оскільки вони воювали на Донбасі на боці проросійських терористів. Однак Мінськ видав вагнерівців Росії. У серпні з'явилася інформація про спецоперацію українських спецслужб, які спочатку виманили найманців у Білорусь, а потім мали затримати їх під час перельоту над Україною. Але через витік інформації, до якої може бути причетний Офіс президента, операцію зірвали. Яніна Соколова, журналістка, волонтерка, телеведуча, із нами на зв'язку. Вітаємо вас, Яніно. Доброго дня, Наталю. Доброго дня всім глядачам. Отже, взагалі здивована тим, що такий виклик отримала від ДБР? Я не здивована, тому що ми живемо зараз в країні, в якій переслідуються де-юре і де-факто люди, які оприлюднюють інформацію, яка пов'язана із Офісом Президента. Це переслідування відбувається в різні способи, зокрема, такими викликами на допит. Тут є дві причини. Перша причина – це залякати журналістів, які займаються антикорупційною діяльністю і прискіпливо стежать за всіма ознаками порушення законодавства з боку Офісу Президента і всієї влади. А друга причина – це відвернути увагу суспільства від того, що така спецоперація була, і спрямувати її увагу на те, що хтось спричинив витік інформації, як в мене вказано у повісті, яка спричинила тяжкі дії. Насправді, для глядачам варто розуміти, що журналісти, які займаються розслідуваннями, пов'язаними з зловживанням владою, це люди, які чітко розуміють закони, які чітко розуміють відповідальність перед суспільством. І викладаючи щось, ми проводимо, повірте, дуже ретельну і прискіпливу роботу, копітку працю, як було з цими плівками, перед тим, як їх оприлюднювати, для того, щоб достеменно розуміти, що ці плівки є автентичними і що вони є справжніми, що така спецоперація була. Ну, на допит я піду, не здивована, з радістю сходжу, мені навіть цікаво, про що там будуть питати, але припускаю, що будуть питати, хто цю інформацію мені передав. Я про це публічно вже розповідала, тут секрету немає, але для глядачів хочу розказати, що є одна законодавча норма, яка всіх у нас журналістів убезпечує від того, щоб ми були переслідувані, слава Богу, така норма є. Це пункт 6, частина 2 статті 65 КПК України, яка говорить, що на всі питання слідчого може бути тільки одна відповідь. Оскільки відомості, які містять конфіденційну інформацію професійного характеру, були надані нам, то за умови нерозголошення джерела цієї інформації я можу не відповідати на запитання слідчих. Це, в принципі, для розуміння законодавства, яке захищає журналістів в таких випадках. Втім, безумовно, мені нема чого ховати, це було не мені джерела. Як перша частина плівок, які ми оприлюднили в соромно, і цей ефір був на четвертому каналі, так друга частина, перша з допомогою зустрічі анонімної, друга за допомогою електронної пошти була мені діслана від різних, я так розумію, людей. Не можу, я не знаю їх, я не можу прогнозувати, хто ці люди.
Ми щотижня отримуємо дуже багато різної інформації, в тому числі і про зловживання. Якщо вона попадає в ефір, то це перевірено, повторюся. Угу. Тому така наша робота, для нас важливо суспільство, правда і розвиток країни. Тому ми надалі будемо викладати, як би нас не залякували, ДБРами, генеральними прокурорами, судовими процесами, які, як ми знаємо, в країні не проведена судова реформа, часто підпорядковуються владі. Наша справа чесна, і ми не здамося, і будемо завжди відкриті перед суспільством. Фактично в справі із розголошенням секретних відомостей. Це так справа і називається? Чи є якісь, можливо, дійсно відкрита справа, що стосується безпосередньо вагнерівців? Чи це якась окрема річ? Ну, от що конкретно написано у цьому виклику до ДБР? В виклику написано, що є фігура у цій справі як свідок, як свідок у пошуку джерела розголошеної інформації щодо щодо вагнерівців, щодо взагалі існування такої спецоперації. Там формулювання розголошення таємної інформації, яка спричинила тяжкі дії. Ну, ми здивовані тим, що зараз існує така справа, і вдвічі ми здивовані, що не існує іншої справи, яка би стосувалася пошуку людини з верхньої ланки правління країни, яка надала наказ, аби 4 дні вагнерівці сиділи в Мінську, а потім Лукашенко благополучно їх передав російській стороні. От чому це не розслідується, для мене це величезне питання на даний момент. Так, от я і намагаюся зрозуміти ось цей момент. Ті матеріали, які ти отримала, наскільки я знаю, на електронну пошту, там не було з грифом секретності. Ну, там було два. Ні, це не гриф секретності. Це не матеріали грифу секретності, це аудіоплівки, документи і ще ряд доказів у вигляді орденів, вручення нагород. По суті, це для тебе, як для журналіста, інформація, яку ти оприлюднюєш і маєш право навіть прокоментувати. Абсолютно. У авторській, тим паче, програмі. Це в межах закону, абсолютно. Так, от. І цей матеріал, я просто до чого, чи є ідея у вас, можливо, з Юрою Бутусовим, який сьогодні на допиті, якщо не помиляюсь, просто зараз він у ДБР, якраз слідчі його допитують, об'єднати ці всі матеріали і з позовом, навпаки, що порушили якраз таки справу, чи була там секретна операція, чи навіть, щоб це було, ну, зберігалося якісь межі секретності, але хоча б чи було зради державної, от якусь таку порушити справу, там подати, я не знаю, заяву до суду, до ДБР, до Служби безпеки, чи як? Дивись, ситуація така. Ми, журналісти і громадянське суспільство, вже направляло петицію на розгляд цього питання і президентом, і народними депутатами. Ця петиція досить швидко набрала 25 тисяч підписів. Так, я знаю про це. Вона була відкинута. Другий шлях – це ТСК. ТСК дає більшу владу, і депутати мають більшу владу, зокрема, надати запит на документи, які неможливо прибрати із електронної системи, і спочатку цієї справи щодо вагнерівців. От вся надія на ТСК і на депутатів, які мають більше повноважень по пошуку облич і фактів, причетних до створення цієї спецоперації. Але я сміливо можу сказати, перед тим, як ми оприлюднювали, ми тиждень завищали, 4 дні ми розшифровували, співставляли факти. Тобто це доволі великий об'єм роботи. І ми знаємо, що ця спецоперація була. Вона була з 2014 року, досить довга, вона блискавично зроблена Службою безпеки України. Величезний респект хлопцям Служби безпеки України і дівчатам. От тому на даний момент моя, як журналістка, як представника суспільства, надія якраз на народних депутатів і на ТСК. Я вірю, що вони доведуть цю справу до кінця. Шкода, що там немає з монобільшості нікого. Ну, там Геолерос долучений, але він же вже в нас позафракційний. Лева частка – це депутати з Європейської солідарності, там Арія, Гончаренко. Я розумію, що ти віриш. Об'єднатися? Ну, слухай, ми насправді, незважаючи на те, що Юру Бутусова мене викликали, це
Ну, ми не співпрацюємо разом у пошуку і конкретно в цій справі. Кожен з нас працює для своїх проєктів разом зі своєю редакцією. Я тому більше, знаєш, як це як для громадського, як для суспільства момент, тому що ми розуміємо петиції, так, які залишаються, ну, вони не мають ніяких важелів. Угу. Бездіяльність депутатів – це теж одна річ, а тут уже, можливо, як то кажуть, від громадського сектору, щоб розібралися, що ж насправді було, тому що маємо від СБУ тільки офіційне підтвердження, що стежили, так, за російськими найманцями. Mm-hmm. Там не йдеться про те, що була якась спецоперація. Так, стежили. Ну, стежити це, вивчати це, ну, ти розумієш, mm-hmm. популярна річ. Так, звичайно. Ні, це була спецоперація, і ніхто, я акцентую, я вже бачу ознаки цього, mm-hmm. ніхто з провладних сил, якщо вони вже сказали А, вони навряд чи визнають і скажуть Б, не допоможе суспільству розібратися в тому, хто винен в злоті. Принаймні, всі факти, які відбувалися до того, ведуть до цієї тези. Тому вся надія на опозицію, на Голос, на Європейську солідарність і на кількох депутатів зі «Слуги народу». От вони можуть цю справу зарухати. Так, ну і тиск громадянського суспільства і журналістів. Я 2 хвилини буквально, там, 30 секунд, так, скажу, що якщо наші глядачі спостерігають за телеканалами українськими, топовими, то вони бачать, що ця тема дуже рідко з'являється в інформаційному просторі через провладну вказівку не давати її в ефірі більшості телеканалів. І якщо вона там з'являється, то вона з'являється в негативному ключі, ну, як вправі на владу на 1+1. Коли все ведеться до того, щоб в голові просто українців, які дивиться ефір, формулювати тезу, що тієї спецоперації було, це Бутусов, Соколова, Шевченка і оці всі кривдники депутати, опозиція придумали цю справу. Але, правда, завжди стає явною, тому я вірю в те, що справа буде доведена до кінця. Принаймні, ми будемо точно за нею прискіпливо ще більше слідкувати. І ми разом з тобою теж обов'язково теж будемо присутніми, хоча під дверима, можливо, під час твого допиту у ДБР на початку жовтня. Я йду туди, всіх так запрошую, хто має натхнення. Пасибі тобі, що долучилась до нашого етеру. Яніна Соколова була з нами на зв'язку. Журналістка, телеведуча та волонтерка і активістка. І далі хочу до наших глядачів звернутися, тому що ви маєте змогу долучатися до нашого етеру теж безпосередньо, відповідаючи на запитання дня. І сьогодні ми цікавимося вашої думки. Ось з приводу чого. Чи вірите ви, що нардеп Тищенко буде ефективним у перемовах щодо Донбасу? Якщо ви вірите, то телефонуйте 0800 500 411. Якщо ж ні, то набирайте 0800 500 422. Підсумки будемо підбивати сьогодні ж о 19-й годині у програмі «Чільне». І далі рухаємося до такої теми. Українські соціологи провели дослідження, яка частка російських пропагандистських ЗМІ досі присутня в Україні. Про результати дізнаємося із перших вуст.